Пса на кличку Рекс з металевою конструкцією на лапі виводять на прогулянку. Він переніс дві операції після подвійного перелому зі зміщенням. Нині Рекс іще потребує щоденних ін'єкцій та перев'язок, але кульгаючи вже намагається бігати. У собаки є інстинкти, вона все рівно, їй треба бігати, їй треба, як звичайна собака, вона не розуміє, що в неї щось там зламане, щось не так, для неї вона повністю здорова, тільки в неї є якась залізяка, яка їй заважає і все. Рекс пережив окупацію Балаклії, а потім разом із хазяїном опинився на фронті. І вже звідти його екстрено евакуювали. Трапилось нещастя, і вона потрапила під важку техніку, під колеса. Було дві операції у неї, зараз вона у нас на реабілітації. У притулку Рекс одужує і чекає на повернення свого хазяїна з фронту. Та з підопічними зоопритулку трапляються і неймовірні історії, коли під час евакуації тварини, відчуваючи небезпеку, самі будь-що намагаються виїхати з людьми. До нас потрапили дві собаки, а хотіли військові вивезти одну, вивезти звідти. Але інша собака залізла сама к ним до машини, і вони не змогли її вигнати просто. І вони кажуть, ну вибачте, ми домовлялися з вами на одну собаку, але веземо дві. Ми окей, привозьте. Господар знайшовся. І як оказалось, ці тварини з однієї родини. А це Норман, переселенець із Куп'янська. Хазяї відмовлялися без нього виїжджати з прифронтової зони. І тому до нас зателефонували волонтери і сказали, що виручайте, бо люди не відмовляються їхати без нього. І ми сказали, звичайно, привозьте, господарі приїжджають до нього, провідують його, або раз на тиждень, або два рази на тиждень, то вигулюють його, спілкуються з ним. Ну, поки що немає можливості, бо вони мешкають у тимчасовому розміщенні. Великих собак прилаштовувати особливо важко, кажуть в притулку. В орендовані квартири чотирилапих беруть неохоче, тож поки власники тварин не знайдуть собі відповідне житло, пси живуть тут. А ще 30 тварин щомісяця випускають на Харківській вулиці, однак за певних умов. Під опіку харків'ян. Кожен харків'янин може прийти до нас, вибрати собі тварину. Ми ставимо кліпсу, відсказу щеплюємо її тварину і направляємо її до опікуна. Підписуємо договір з людиною, що вона зобов'язується піклуватися про неї, і тоді вже тварина під опікою. Часто за великими собаками сюди приходять люди, які повертаються на деокуповані території. Та майже 400 собак і 80 кішок іще чекають на нових господарів. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.